Добрий день, чистовані русини! Починаємо передачу «Живий русинський язик». З вами я, журналістка Олена Копенець-Барта і отець Димитрій. Добрий день! Добрий день, дай Боже, усім нашим православним русинам і русинкам, та й всім русинам цілого світа. Так се вказує, що язик богослуження православної церкви і є свідчеством і положительних результатів, і реальних трудов всіх братів святих Кирила і Мефодія. Та що кажуть на це опоненти? Существування православного богослуження з його церковнослав'янським кириличним текстом, язиком, свідчить про те, що іменно православна церква сохранила оті чудесні, чрезвичайно великі благодатні труди святих Кирила і Мефодія, латинська церква западна повністю уничтожила. Опоненти, в первую очередь, всегда, только попадали славяни під латинський надзор, наприклад, Речь Посполита колись перерізала теперішні землі України, собі взяла, і фактично до ХХ віка в Києві усі надписи були по-польськи, не говоря про Галичину і про Волинь. Там ніколи не було кирилиці офіціальної латиника і латиника. Тільки після 1939 року, коли вже Галичину приєднали до Совєтського Союзу, там ся появила кирилиця. А значить, наші опоненти як туди, так нині, завжди стріляли на те, щоб чимось навредити православної церкви. Наприклад, заміною богослужебного язика. Не розуміємо. Переведіть церковнослав'янське на національні мови. На які? Ми не можемо багатий церковнослав'янський язик з його глибокими граматичними формами перевести на сучасний язик, такий узенький, термінальний, далеко не духовний. Ми не кажемо, що національні язики несуть достойні. Так, можна не говорити, але молитися слав'яни православні, русини православні і всі народи православні і збрали кирилицю, і для них вона удивительний дар Божий, і від нього ми не можемо відказатися. На цьому завершаємо нашу програму «Живий русинський язик». З вами була я, Олена Копенець-Барта, і отець Димитрій. Будьте здорові! З Богом святим!